Уявлення про сьогоднішню молодь доволі стереотипні. Шумні вечірки, захоплення неформальними субкультурами та зависання у соціальних мережах і геймерських онлайн-баталіях. Проте це не зовсім так. Є молоді люди, які цікавляться мистецтвом, спортом і навіть міжнародною політикою і НАТО. Не вірите? Тоді дивіться. Це був захоплюючий ранок. Вона була достатньо відверта, так, і було дуже приємно насправді. Всі задоволені, всі з гарним настроєм повертаються на роботу або на навчання. Це враження від спілкування директору Центру інформації і документації НАТО в Україні Барбори Маронкової та її візаві молодих українських активістів. Фонд «Відкрий Україну» запросив очільницю натівського офісу на неофіційну зустріч до французької кав'ярні. «Відкрий ранок» – так назвали цей формат його організатори. Він, за словами директорки фонду Раміни Шут, безперечно має вагомі переваги. Адже на великих заходах молодим експертам важкувато. Чи то якась певна боязнь, чи завжди здають питання більш досвідчені експерти, а молодь якось стримує себе. Аби здобути запрошення на сніданок, потрібно було взяти участь у відкритому конкурсі. Місце за столиком отримали 15 молодих суспільно активних українців. Питання, які обговорювали за кавою, були дуже цікавими і актуальними, тож коли почали смакувати ароматний напій, він вже встиг трохи охолонути. А обговорювати було що. От, наприклад, соціологічне дослідження, проведене спільно Центром інформації і документації НАТО та відомим фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва на Сході та Півдні країни щодо ставлення місцевого населення до Альянсу. Ми уявляємо південно-східний регіон, який весь погано ставиться до НАТО, погано сприймає інформацію про НАТО, стереотипно досить. Але, як виявилось, навпаки, тобто Запоріжжя сприймає погано, а ось, наприклад, Маріуполь має досить високу підтримку порівняно з іншими. Запашна кава і ранкові тістечка смакували молодим експертам так само, як і інформація про те, чим займається представництво НАТО в Україні. Одним із повсякденних обов'язків Центру інформації та документації НАТО в Україні і є саме знайомство з новими людьми, молодими професіоналами, котрі цікавляться НАТО, реформами та просуванням України як держави із демократичним суспільством. Смачний сніданок мав відчутний присмак мотиваційного тренінгу, адже Барбара Маронкова відверто розповіла молодим колегам про шлях, що привів її до штаб-квартири НАТО. Вона в молодому віці після навчання одразу створила свою власну НГО і почала роботу в напрямку, яка стосувалася роботи НАТО. І це для мене було дуже-дуже цікаво. Вона до того, як переїхати в Україну, займалася, працювала в НАТО 10 років. Для мене це дуже багато. Такий формат дає багато нових можливостей, тому що можна задавати і більш такі питання особисті, так, в плані кар'єрного розвитку. Відверто про те, про що так не люблять говорити вголос роботодавці – гендерні питання, вікові проблеми або ейджизм, як називають експерти це явище при побудові кар'єри. Невимушена атмосфера сприяла відвертому діалогу. Вона, як жінка, ніколи не відчувала якихось проблем з роботою, в такій більш чоловічій атмосфері, так, тому що так ми всі знаємо, що НАТО так чи інакше більш чоловіча організація. Замість запланованих 30 хвилин сніданок тривав удвічі більше. Попри побоювання запізнитись на роботу, учасники не поспішали. Відтак, для декого це стало початком співпраці з НАТО. В ході дискусії я почула безліч ідей. З окремими учасниками ми вже встигли обмінятися контактами.